Свою колекцію пан Володимир збирав багато років. Історію виникнення лиш на Закарпатті може розказати кожному, а ще й показати, на чому їздили екстремали колись. Еволюційний шлях між цими двома лижами 90 років. Сучасні дещо коротші, набагато ширші, ну і, за словами фахівців, набагато безпечніші. Самі цікаві лижі – це були такі вже, вони більш досконалі, і кріплення, яке регулювалось, і з кріплення, бачите, це був ремішок, нога ставилась і ззаді застьобувалось. І ззаді було ще для того, щоб зір спускали, спеціальні такі застіжки, щоб була п'ятка жорстко закріплена. Перші лижі, самі класні, були виготовлені з ясеня. Ясень, він в'язкий і менше ламається. Другі були букові лижі і з явора. А явора були це чисто жіночі, вони були легкі. У колекції пана Володимира є й лижі Бескіт, на яких підкорювали Північний полюс. І такі, що за спецзамовленням у 30-ті роки виготовляли у Мукачеві спеціально для австрійського війська. Є тут і інше зимове спорядження. Для цього альпіністів кошки називаються, кішки. А це у нас використовували наші лісоруби. Зимою, коли заготовляли ліс, щоб вони не ховзались там на дереві, на льоду. Пан Володимир розповідає, прототипи лиж – це снігоступи. А от сучасним лижникам дуже пощастило. Зараз вони мають можливість користуватись дійсно якісним та надійним спорядженням. На сьогоднішній день виготовлені із надсучасних матеріалів. Це легкі метали, пластик. І вона складається, ну, як мінімум, з 6-8-10 різних елементів. По-перше, стальний кант. На будь-якому снігу, на будь-якому льод, сніг, і він є сталевий, з твердої сталі, і він не тупиться, але він ріже сніг, і людина може зробити кращий пород. Пішла еволюція черевиків. Це перші гірськолижні черевики. Щоб людина могла управляти лижами, треба, щоб лижа і нога, і черевик були одноціле. Експонатів з часом побільшує, заявляє колекціонер. Має пан Володимир вже і плани на майбутнє. Мрія така є – побудувати такий невеличкий музей, де можна виставити лижі наших, лиж, історію лиж розказати в Карпаті, в загальному у Закарпатті, так як у Карпатах. Перші лижі, перший лижний клуб, а взагалі в Карпатах на Західній Україні, вони не називались лижі, вони називались лищата. І в 1924 році у Львові був зареєстрований перший лищатерський клуб. Тож цілком можливо, вже незабаром на Міжгірщині з'явиться ще один унікальний музей.